Всім привіт! Ви на каналі World to Rest. Сьогодні в нас вдома в нашій сім'ї невеличке свято. Прийдуть у нас гості. І в честь цього дня я хочу гостям приготувати венгерський гуляш або закарпатський борщ, а також пожарити сердельки з фаршем. От, всі інгредієнти на борщ я вже купив. Це що я взяв? Я взяв телятину, свинину, реберця, помідора, цибуля, томатна паста, фасоля, перець, сіль, перець чорний, сіль. Перець червоний, паприка, перець червоний острий, прованські трави і чесник. Сердельки буду робити теж домашні. Це буде кішка, начинена кусочками м'яса і спеціями. Оце все для гостей ми зараз полегенько приготуємо. Буду все робити по ходу, так як часу мало. Саме перше я обжарю цибулю із паприкою, от, із салом, а потім вже буду давати телятину, свинину і реберце, і це будемо обжарити до легесенької скориночки, потім ми після того залиємо водою і дамо трошечки покипіти, щоб наше м'ясо було і не проварене, і не прожарене досить таке. Ну що, поїхали. Вогонь вже у нас горить, так що кладемо на вогонь котел і будемо пробувати варити борщ. Так, вогонь у нас вже горить. Кладемо на вогонь котел. Хай він трошечки нагріється. Так, дамо трошечки. А так, трошечки газу підемо. Так, котел у нас гріється. Так, вода випаровується, бо я його трошечки помив. Так, і кидаємо, ще трошки вода випарується. Так. Водичка. Є. Тепер кидаємо сало. Так, сало. Обжарюємо сало. Сало вже у нас трошечки дав жир. Як бачите, багато, вже трошечки потушилося. Далі ми даємо цибулю. Цибуля в мене вже готова, нарізана. Так, цибулька. І до цибулі даємо червоний мелений перець, паприку. Даю упаковку. Це все робиться ні по якому рецепту, все на швидку руку і все на око, як то кажуть. О, перемішуємо. І прожаримо цибульку до також, щоб мало скориночку. Вже готова. О, ось така вона вийшла. Гарна рум'яна. І тепер додаємо м'ясо.
помешиваем. І обжарюємо його, щоб вийшлася малесенька скориночка. Після м'яса, потім ми додали води. М'ясо з водою покипіло приблизно 2 години. І зараз будемо давати ми спеції, щоб наше м'ясо пройшлося гарно спеціями. Перше дамо моркви. Все даємо на око. Чорний перець. Лаврового листа. Декілька штучок. І кміну. Кміну для запаху. Так, хай це трошечки покипить у нас. І будемо далі додавати. Взагалі-то навіть можемо... У мене є ще томатна паста. Можемо додати томатної пасти, щоб воно ще з пастою трошечки покипіло. Хоча помідори у нас є, але томатна паста, я думаю, не помішає. Томатна паста. Є, знімай. Знімай. Так, далі на черзі у нас картопля. Картофан. Помідора. Є. Фасоля. Опа. Десь не хоче виходити. Зараз мені поможе. Ось так. Так. Дай сюди. Фасоля і чесник. Трошки це діло ми все присолимо. Води. Щоб не було густе, так? Помішати і 15 хвилин має покипіти. Сіль, перець, червоний перець будемо давати по смаку. Так, останній штрих зелень. Ама. До речі, хлопці, оце Віра Дізеля. Ні, там ти вже не буде їх. Бомба, ти вже прив'їхав. Бомбік. Будь ласка. Ну що? Так, прийшла черга до наших серделюк. Ось так. Сердельки є натурпродукт. Натурпродукт. Кешка. М'ясо, гірчичка, сіль і перець. Більше нам нічого не треба. Для нас, українців.